Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Олександр Пашненко, Юлія Коробець. Добрий день, друзі. Громадська організація «Запорізька обласна організація «Аутизм. Свідоме батьківство» запускає проєкт «Інклюзія. Спільний шлях родини та громади». У чому, власне, він полягає, де, як і ким реалізовуватиметься, про це та інше розпитуватимемо сьогодні наших гостей. Ви, в свою чергу, теж можете задавати питання нашим експертам 233-2011, код Запоріжжя 061, студійний телефон. Також можна задавати питання і в перегляді на YouTube-каналі «Суспільне Запоріжжя», або просто дивитися на нашому офіційному сайті zp.suspilne.media. Друзі, під анонсом у Фейсбуці також чекаємо ваші коментарі і питання. Все це будемо озвучувати упродовж програми, ставити нашим гостям, голові правління громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство», регіональній представниці Запорізької міжрегіональної платформи Всеукраїнського форуму «Батьки за раннє втручання» Наталії Острогляд. Вітаємо в студії. А також координаторці проєкту віце-президентці місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Регіональний центр розвитку спроможних територіальних громад Запорізької області» в місті Запоріжжя Алісі Макаріхіній. Добрий день. Доброго дня. Але перш ніж говорити з нашими гостями, пригадаємо з довідки, що ж, власне, таке раннє втручання. Раннє втручання – міждисциплінарна сімейно-центрова система допомоги дітям раннього віку з порушеннями розвитку та дітям груп біологічного і соціального ризику, спрямована на покращення розвитку дитини та підвищення якості життя родини. Ідея полягає в якомога більш ранньому обстеженні дитини командою спеціалістів різного профілю та відповідна робота щодо ранньої реабілітації дитини та допомоги сім'ї. Проводиться оцінювання розвитку рухових, мовних, комунікативно-емоційних і сенсорних здібностей. З'ясовуються особливості розвитку ігрової діяльності, її відповідності віковим етапам та індивідуальним можливостям дитини. Шляхом опитування збирається інформація про сон та годування дитини, гігієнічні процедури, особливості взаємодії дитини з батьками, з'ясовується запит батьків щодо виявлених проблем. Висновок і план втручання формується лише після спільного обговорення спеціалістів між собою та з батьками дитини і складається з медичного діагнозу, оцінки рівня функціональної організації поведінки дитини, можливостей батьків щодо побудови дитячо-батьківських відносин. На наступному етапі, в залежності від провідної проблеми, долучається спеціаліст, який розпочинає роботу з дитиною. Раннє втручання – всесвітньо визнаний підхід, сімейно-орієнтована комплексна соціальна послуга, що продемонструвала свою ефективність і економічну результативність. Кожна вкладена у розвиток дитини гривня зберігає 7 гривень у майбутньому. Система починає працювати, коли побоювання з приводу розвитку та або інвалідності дитини з'являється вперше, в віці 0-4 років, коли мозок дитини все ще розвивається. Такий підхід максимізує шанси дітей на реалізацію власного потенціалу, йдеться у Вікіпедії. Ось таку довідку підготували наші колеги, пригадали, що таке, власне, раннє втручання. А говоримо ми сьогодні із Наталією Острогляд та Алісою Макаріхіною. Шановні пані, будь ласка, трішечки про проєкт. Яка його мета цього проєкту «Інклюзія. Спільний шлях родини та громади»? Ми реалізуємо вже третій рік поспіль проекти, які стосуються адвокації раннього втручання в Запорізькій області, тому що ми бачимо свою місію в тому, що інформувати та адвокатувати тему розвитку дітей з особливими потребами взагалі в Запорізькій області. Тому ми вирішили цим проектом, який має назву «Інклюзія. Спільний шлях родини та громади», провести аналіз потреб, які є у батьків. Сам проєкт буде направлений на батьків, на фахівців та на очільників місцевого самоврядування, для того, щоб розуміти, яка дійсно є потреба, і проінформувати, що така послуга вона взагалі є, повинна бути, і вона дуже корисна для нашого суспільства. Перед ефіром ви розповідали, що дуже непростий був шлях до кінцевої, тобто сьогоднішньої точки, вже майже моменту старту. Що заважало? В нас, як ми маємо, як ми розуміємо, все має людський фактор.
І тому проєкт пишуть люди, проєкт приймають люди. Ми розуміємо, що ми живемо у сучасному світі, де політична обстановка дуже цікава. На носу у нас вибори. Рік тому були вибори. Ось і ще додалося такий фактор, на який ніхто не розраховував, це пандемія COVID-19, тому ці чинники внесли деякі корективи в прийняття рішення до нашого проєкту. Йдеться тільки про родини дітей з аутизмом чи про інших дітей так само з іншими потребами? Я б хотіла сказати, що цей проєкт в першу чергу орієнтований на мешканців з ОТГ Запорізької області для того, щоб ця послуга раннього втручання була доступна територіально близько для них, щоб вони могли її зорієнтуватися. Оскільки я представляю асоціацію громад і знаю, наскільки в сільській території наразі є соціально відповідальними та активними, вони зацікавлені в цьому, щоб наблизити послугу до дітей. Ця послуга орієнтована не тільки на дітей з аутизмом. Взагалі, ця послуга орієнтована на сім'ї в першу чергу, щоб ті сім'ї, в яких є особливі дітки, або дітки, в яких, можливо, є відхилення від психонорми, або фізичні якісь особливості їх розвитку, щоб саме ці команди наближено до родин могли надавати реабілітаційну, комплексну реабілітаційну послугу родині та дитині. Особливо чому родині? Тому що дуже великий вплив, такі складнощі в вихованні та реабілітації впливають на родини. Часто родини розпадаються, дуже велика кількість розлучень, стають не бідними родинами. Вони є в селах небагаті, але все ж таки це ще більш скрутні матеріальні обставини. Цей проєкт орієнтований на те, щоб ми виявили в першу чергу, як самі громади відносяться до того, що подібні центри можуть бути створені в їх громадах, і на це буде витрачатися кошти як громади, так можливо і держави. Які механізми фінансування вони вважають найбільш придатними для того, щоб їх фінансувала громада, чи, можливо, держава, чи, можливо, область, з якого бюджету все це буде фінансуватися, яким чином, хто буде затверджувати мережу цих центрів, чи будуть кожна громада мати свій центр, чи, можливо, їх можна зробити якусь кооперацію, чи ця мережа буде у нас на рівні Кабміну затверджуватися, яке міністерство буде профільним, соціальне, медичне, чи наш МОН. Тому що в команду входить 5 спеціалістів. І тому це ж міждисциплінарна така команда, послуга, і ми повинні розуміти, що але хтось повинен бути відповідальний. Більше того, в нас ще є група депутатів, люди, які на місцях приймають рішення, і самоінформування депутатів дасть нам можливість прийти до того, що буде більше можливості реалізації цих проєктів на місцях. Тому що якщо заступник по соціальним питанням розуміє необхідність, і може голова розуміти, може батьки розуміти, хочуть відкрити такий центр, то депутати, вони не дуже в курсі, що ж таке раннє втручання, і ця підтримка, їх інформування дасть певний ту поштовх для підтримки розвитку цієї послуги в селищах і в містах також. Тому що у нас, не дивлячись на те, що доволі заможні міста, такі як Енергодар і Бердянськ, в них нема таких центрів. А власне, хто в команді? Ви зазначили, що п'ятеро в команді. Хто саме? Медик має бути? Педіатр. Це, мабуть, педіатр, соціальний працівник, реабілітолог, психолог. От, і ще у нас ерготерапевт? Реабілітація, скажімо так. Спеціалісти з реабілітації. В залежності від того, команда фахівців повинна бути якомога більше, але підключається до роботи з родиною ті фахівці, які потрібні безпосередньо при роботі з цією дитиною. Якщо то фізичні якісь порушення у дитинки є, то тоді більш акцент буде на реабілітацію. Якщо інші будуть психоемоціональні, то там вже психологічна робота, логопед, дефектолог, оці фахівці будуть. А, власне, якщо немає таких фахівців на території цієї громади,
залучатимуться з інших територій? Тому це не просте питання, тому що ми йдемо в громади якраз для того, щоб узнати безпосередньо потребу в цій послузі і запропонувати деякі варіанти вирішення цих питань, тому що є різні напрямки, є різні види роботи цієї послуги. Тобто це може бути центр, це може бути кабінет, це може бути мобільна група. Чи всі ОТГ можуть взяти участь у проєкті? Існує, можливо, якийсь пілотна ОТГ, яка буде відпрацьовувати? У нас же в області є пілотна ОТГ, в якій існує центр раннього втручання. Це Преображенська громада, сільська ОТГ, де центр раннього втручання працює вже у нас 3 роки. Тому це вже пілот, вже існує і саме на території Запорізької області. Наразі у нас буде 30 громад. Вони будуть відібрані в першу чергу за власним бажанням, тому що це повинна бути ініціатива самих ОТГ. Як ви знаєте, у нас по перспективному плану біля 60 ОТГ в Запорізькій області. Тобто десь половина ОТГ буде приймати участь у цьому опитуванні. Якщо, наприклад, бажаючих буде більше 30, 40, 50, за яким принципом буде відбирати цю тридцятку? Ця тридцятка буде вибиратися за принципом в оголошенні конкурсу, який ми будемо розміщати і розсилати в ОТГ. Там будуть критерії, які ми хотіли бачити у кандидатів для того, щоб вони приймали участь у нашому конкурсі. Власне, якщо, наприклад, в ОТГ не буде створений такий центр, не буде проводитися інформування, можуть люди з інших територій приїздити саме сюди? Обрати центр, який найбільш зручний в розташуванні, ну або, скажімо, де більше сподобались фахівці. На сьогоднішній день в нас є 2 команди, 3 команди навчання, які працюють в послузі раннього втручання. Це 1 команда в Преображенці, як ми сказали, в ОТГ Преображенка, інша команда в дитячому будинку «Сонечко» і в Хортицькій національній академії при реабілітаційному центрі. Ці установи, дитячий будинок «Сонечко» і Хортицька реабілітаційна академія, це центр, це установи обласного підпорядкування, тому вони можуть звертатися не безпосередньо туди і їх там приймуть. Ну а якщо, наприклад, далеко їхати, якесь віддалене селище і ближче, наприклад, до тої ж Преображенки або до того ж Бердянська їхати? Я вас боюсь чуть-чуть. На сьогоднішній день все змінюється завдяки ковіду або завдяки, або навпаки. І на сьогоднішній день послуга раннього втручання теж дещо змінюється. І є досвід в Україні, там, де команда раннього втручання надає послугу дистанційно. До речі, якраз питання від Ані, чи можна обстежити дитину онлайн? Зараз я не можу сказати, як можна, чи можна це зробити в Запорізькій області. Я знаю, що пілотом такого дистанційного обслуговування є Вінниця. Тому з ними ми зв'язуємось і будемо ділитись досвідом. Я б хотіла зазначити, що дуже різні є нюанси у дитини, і інколи можливо зробити онлайн певну частину, а певну частину все ж таки спеціалісти повинні бачити дитину, відчувати дитину руками, можливо. Тобто все залежить, все дуже індивідуально. Хочу зазначити, що саме цей проєкт ми намагаємося побудувати, зрозуміти, яка система буде найбільш настільки навіть актуальна, прийнятною для громад, що вони і для держави, і адвокувати вже цей напрямок на державному рівні. Чому? Тому що нема системи, яким чином компенсуються затрати на утримання команди раннього втручання в Преображенці, якщо її послугами, наприклад, скористається родина зі Смирновської громади. Наразі це на рівні між громадами. Але державної політики в цій сфері зовсім нема. Загальна система буде у всіх ОТГ, чи кожна ОТГ може під себе підлаштовувати систему? Їх буде багато. Ви маєте на увазі систему в якому сенсі? Ну, допомоги і, надання власне, послуги. Так. Послуга є стандартизована. Вона є стандартизована. Чи потрібно з цією командою, з 5-7 особами, з цим центром, укладати якийсь договір родині, якщо вона хоче
тут проходити реабілітацію з дитиною? Будемо так, не реабілітацію, а обслуговуватися, отримувати послугу. Безумовно, коли сім'я, родина потрапляє в послугу, то вони проходять, перш за все, скринінг або в залежності від батьків відповідають на питання анкети, заключають договір і потім вже обслуговуються в залежності від того, що, яку проблему виявлять фахівці цієї команди. Друзі, говоримо із Наталією Строгляд та Алісою Макаріхіною про започаткування проєкту в області інклюзія, спільний шлях родини та громади. Хто може долучитися? Наприклад, батьки самі можуть брати активну участь у створенні таких центрів? Батьки є рушійною силою, тому що я дещо назад повернуся, ми теж є громадською організацією, яка створена батьками. Тому ми адвокатуємо цю тему, тему раннього втручання, саме знизу, можна сказати, і інформуємо родини, що вони мають право на цю послугу і повинні у держави, держава це взагалі, а зокрема у місцевих своїх депутатів або очільників своєї громади вимагати або розказувати, розповідати, що вимагати цю послугу. 233-2011, друзі, код Запоріжжя 061. Маємо питання від Ігора. Він зазначив, що пані Наталю виписала на своїй сторінці і на сторінці групи, що звернення до мера. Збираєтесь обміняти голоси на обіцянки виконати, підтримати ваші проєкти? Ось таке питання. Тобто, я не зовсім розумію. Ну, я так гадаю, що певно вибори маються на увазі, і під вибори певні обіцянки. Повернемось до листа, який я написала. Я розумію, що я, як мама дитини з інвалідністю, отримую послугу у реабілітаційному відділенні одного з районів міста Запоріжжя. З 22 травня цього року багато хто з було ухвалено урядом програму, коли по послаблення карантину. І психологи мали право вийти і розпочати свою роботу. У місті Запоріжжя цього не відбулося. Ми всі батьки дітей з інвалідністю розуміємо, що в наших дітей є індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, в якій прописано, що дитина має право на отримання послуги реабілітації за адресою, в нашому випадку це реабілітаційне відділення. То в мене питання, чому в інших містах Запорізької області діти пішли навчатися, отримувати послугу в реабілітаційні відділення, а діти Запоріжжя з важкими, з різноманітними порушеннями, з різними нозологіями сидять вдома і в кращому випадку за можливості батьків ходять по приватних кабінетах психологів. Тобто ваш лист не пов'язаний зовсім з цим проєктом, який, власне, буде реалізуватися. Так. Ви так хочете відповісти, пане Ігорю. У вашому прес-анонсі йдеться про термін у 10 місяців. Якщо це просто кампанія інформаційна, то чи не забагато часу на неї, чи ще щось відбуватиметься за цей час, як реалізовуватиметься проєкт? Ми починали говорити про те, що в нас дуже цікавий початок проєкту. Взагалі він повинен бути термін цього проєкту 18 місяців. Але так сталося. Людський чинник і волі суддів нам поставили сроки кінець квітня місяця 2021 року. Що відбуватиметься? По-перше, буде відбуватися в кожній громаді, яка буде брати участь у проєкті, буде відбуватися соціологічне дослідження, яке буде проходити в двох фокус-групах. Це буде фокус-група, яка, скажімо так, мешканців громади, і фокус-група місцевого самоврядування. І ці результати дослідження по
30 сільських територіях і 5 містах, місто Запоріжжя, Енергодар, Бердянськ та Токмак, будуть потім узагальнені в певне дослідження, опубліковані для того, щоб подавати вже якісь пропозиції до органів державної та обласної нашої ради для того, щоб формувати цю мережу раннього втручання. Тому більше того, це буде виїзди научно, тобто це все не онлайн, це офлайн буде відбуватися, навіть якщо карантин, наразі ми маємо можливість збирати групи по 10 людей. В принципі, ми на це і спочатку розраховували, тому це 30 сільських територій, це 90 зустрічей і ще 5 міст, тобто ще 15, це більше 105 зустрічей за 10 місяців. Це не так мало, я вам хочу зазначити. Коли розпочнеться соцопитування це? Вибачайте? Соцопитування коли розпочнеться? З кінця цього місяця. Власне, як подати заявку, щоб стати учасником цього проєкту? Треба хто хоче подати заявку? Ну, наприклад, території. Хто саме зараз нас слухають? То є батьки. Звертатися до своїх в ОТГ, мабуть, там, тому що інформація буде додана. Звертатися до вашого голови, до заступників соціальних питань. Інформація буде розіслана їм на емейли централізовано протягом наступного тижня. Термін подачі заявок, узгодження цих заявок у нас буде 2 тижні. І вже наприкінці цього місяця ми починаємо виїзди по громадах, узгоджених згідно з їх графіком та бажанням брати участі. Ці результати цього дослідження, вони будуть представлені для того, щоб вже централізовано ми могли адвокувати відкриття центрів раннього втручання по області. Ви сказали, що 30 територіальних громад. Чи плануєте згодом охопити всю територію, чи цього не потрібно всій області, достатньо цих 30? Я рахую, що в нас є в Запорізькій області є координаційна рада, куди долучені можуть долучатися інші ОТГ. Це вже не стосується дещо проєкту, але я як регіональний представник батьківського форуму «Батьки за раннє втручання» туди маю відношення, і вже ці питання відкриття, ті напрацювання, які будуть зроблені в проєкті, ми будемо ділитися з координаційною радою обласної області, і вже цей досвід, який ми отримали в цьому проєкті, будемо ділитись на координаційній раді і впроваджувати цей вже й досвід на інших громадах. До запуску залишилося не так багато часу. Чи все вже готово, щоб впроваджувати проєкт «Інклюзія, спільний шлях родини та громади»? Чи ще все-таки очікуєте, що будуть якісь форс-мажори, потрібна якась допомога? На форс-мажори не очікуємо. Не хотілося б форс-мажорів. Сподіваємося, що війдемо в проєкт доволі гладко. І більше того, сподіваємося, що місцеві вибори пройдуть теж в нас доволі демократично, для того, щоб передача влади пройде теж спокійно, і що дасть нам можливість працювати в такому стабільному режимі. В нас тема, яка зовсім не дотична ні до виборів, ні до політичної обстановки в Україні, місті, області. Тому ми сподіваємося, що нас приймуть з розумінням у всіх громадах і у всіх містах. Іван, цікавиться, а питання приміщення вже вирішили, чи будете вирішувати тоді, коли власне, будуть якісь цифри. У нас хвилина залишається. Я думаю, Іван може написати нам приватні повідомлення, і ми з ним зв'яжемось, і що він має на увазі. Ну, десь мають вже розташовуватися ці центри. Це будуть, коли ми будемо писати по ОТГ, там буде, коли будуть відібрані ці ОТГ, так? Якщо мається на увазі розміщення майбутніх центрів, то це буде рішення приймати органи місцевого самоврядування в кооперації. Вони будуть робити це самі чи в співпраці з сусідніми ОТГ. Це буде вирішуватися після встановлення мережі. Батькам, які зацікавилися, аби взяти участь у цьому проєкті і аби наштовхнути власну громаду на те, щоб створити такий центр, де шукати інформацію? Буквально 30 секунд. Інформацію на сайті Національної асамблеї України людей з інвалідністю. Є у нас
окремий розділ, який має назву «Раннє втручання». Там є команди по областям, і там є зноска, ссылка на посилання на нашу організацію. Пані Люсія, що додати? Я сподіваюся, що центри раннього втручання або послуга раннього втручання стане звичкою, доброю звичкою для нашої країни. Друзі, ось так закликали не бути байдужими, не залишатися осторонь, а допомагати дітям і родинам. Закликали до цього Наталія Остроглят, голова правління громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство», регіональна представниця Запорізької міжрегіональної платформи Всеукраїнського форуму «Батьки за раннє втручання», та Ліса Макарігіна, координаторка проєкту, віце-президентка місцевої асоціації органів місцевого самоврядування, регіональний центр розвитку спроможних територіальних громад Запорізької області в місті Запоріжжя. В студії працював Олександр Паштенко, Юрій Коробець. Побачимось і почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».